Місто Косів, вулиця Дружби, 84. За цією адресою живе справжній святий Миколай. Щодня сюди з'їжджаються тисячі відвідувачів. Дорослі тут починають вірити в диво, а малюки – в казку. У святого Миколая двоповерховий будинок з кабінетом, поштою та спальнею. Саме тут він отримує інформацію про дитячі побажання та мрії. Це ліжко святого Миколая. Тут Миколай відпочиває. Коли Миколай торкається цієї великої подушки, то він спілкується з Богом, Всевишнім. Коли торкається цієї, то знає всі дитячі мрії і побажання. А коли вже спить на тій, то знає, коли кому якого подаруночка принести. Подарунків тут вистачить усім. У підвалі будинку цілий склад солодощів. У нас є 10 казкових станцій. На кожну станцію заносять подаруночки. Значить, діточки приходять, розказують, чи віршик, чи колядують, чи співають. І, звичайно, за це дістають такий маленький даруночок. Працює святий Миколай без вихідних та перерви на обід. За день спілкується з понад 500 дітей та дорослих. З самого ранку дуже рано встає молитва. Потім працюємо над листами і після 10-ї години починаємо приймати дітей. Сучасні дітлахи чим раз рідше замовляють Миколаєві солоденькі. Здебільшого просять новий гаджет, іграшку, одяг, тваринку. А є й такі побажання, що дивують і самого святого. Діти пишуть: святий Миколаю, пошли нам нового президента, а цих двох забери у свої олені. Дорослі також запевняють, чемними були цілий рік. Нічого не робили поганого. Я, наприклад, медсестра, я лікувала. На гостину до Прикарпатського Миколая їздитимуть усі новорічні свята. Зачиниться резиденція чарівника на Різдво. Наталя Фармус, Тарас Іванків, Івано-Франківська область. Событія дня.